йди сюди. Що сталося? То тобі застелює ліжко? То що ти, я файно застелила? Ти десь виділа по людях, що так ліжко було застелене? Ну то я трошки того ще підтягну і люкс. Ну ж, Так, і ви ще так. кажете, що я вредна, що я ся чіпаю. То є застелений диван, То, файно і подушки застелено. поправлений, і файно застелене ліжко, То все. треба було прийти собі і в кімнаті собі самі застелити. Я собі застелю сама, але я попросила застелити, то застели по-людськи. Ну ти в себе в хаті тако застелиш, прийшли люди до тебе до хати. Так, Тобі а не- зараз ніхто не йде в гості. Дивіться, яка Тобі- краса. При чому гостя? То що як тут гості треба робити порядки? Так? Ну то є цирк. Ну тобі було б не стидно, коли хтось приходить, і тако диван застелений. Ні, абсолютно. Взагалі ні. Зовсім. Ну то я не знаю, то ти певне курила в стані стиду немає. Немає. Ну, то- Зовсім. Ну, та зовсім. Пані, а ви сьогодні стали не з тої ноги? Ні, я стала з тої ноги. А що? Якщо тебе мама не навчила, то я хочу. Я, наприклад, я з такого роботу всі не згаджую. О, бачите, а я згаджуюсь.